Доброго ранку! Сьогодні будемо опановувати англійською мовою таку тему, як транспорт. Тож беріть записники та ручки і занотовуйте. Hello, my name is Julia and I'm an English teacher. Юлія, якщо ми за кордоном, ми або їздимо, або ходимо пішки, гуляємо. Ось як це буде звучати англійською мовою і яка різниця між цими словами? Отож, на позначення дієслів руху у нас є кілька слів та виразів. Візьмемо загальне «to go». Це «іти» і «їхати». Якщо ми хочемо уточнити, що саме пішки, ми беремо слово «walk» – «to walk». Зверніть увагу, «l» тут не читається. «To walk» – «walk». Це означає або гуляти, або йти саме пішки. Якщо ми обираємо якийсь вид транспорту, ми вживаємо такі прийменнички. To go, by bus. Тобто їхати автобусом. To go by bus. Автівкою. To go by car. To go by car. Подорожувати літаком. To go by plane. By plane. Потягом. By train. І увага, якщо ми хочемо підкреслити, що ми йдемо пішки, ми кажемо on foot. На нозі, дослівно. On foot. Досить часто наші туристи полюбляють подорожувати автостопами. Як це буде звучати англійською? Англійською це звучить hitchhiking, to go hitchhiking. Досить часто наші туристи ще й використовують такі слова, як ride та drive. Яка між ними різниця і що вони означають? Обидва ці слова означають теж їхати, але є різниця. Тобто, якщо ми їдемо за кермом, скажімо, автомобіля або автобуса, ми кажемо drive. Тобто ми driver, водій. To drive. Коли ми їдемо верхи, to ride. Ми можемо їхати верхи на велосипеді, на мотоциклі чи на коні. To ride. To ride a motorbike. Це мотоцикл, a motorbike. To ride a horse. To ride a bicycle or just bike. Як буде англійською мовою звучати те, що ми хочемо спіймати? Таксі або ж автобус? Ми його буквально ловимо. To catch a taxi, to catch a bus, to catch. Ще дуже важливо запитати, скільки часу, власне, буде тривати наша подорож, наша поїздка на тому чи іншому виді транспорту. Тоді ми запитаємо, how long does it take me to get to the cinema, for example. І на сам кінець цікаве слово, яке знадобиться вам, якщо ви перебуваєте біля моря чи біля озера. Це слово яхта. Як воно звучить англійською? Увага! Вимовляємо це слово як yacht. Yacht. Чимало літер тут не читається. Зверніть увагу саме на вимову цього слова yacht. Кажуть, що соромно не вміти та не знати. Я ж кажу, що соромно не хотіти та не намагатись. Тож, чекаю вас на наші уроки вже наступного тижня. До зустрічі!